Ви тільки погляньте на це замовлення. Це просто супер. Всього, скільки там, 250, кажеться, гривень. А яка красота! Це просто супер. Одна рослинка для сонечка, але вона може рости і на півтіні, безпроблемно може рости. І плюс її можна стригти, можна шарики робити з неї. Знаєте, що таке? Це Сантоліно. 55 гривень. Дивіться, яка коренева система. Ви тільки погляньте на ці корені. Вони вже просто кричать: Юля, сади в ґрунт або продавай швиденько. А ще гейхерка. Дивіться, яка красота. Зелена гейхера по 55 гривень. Дивіться, яка красота. Правда? Дивіться, є до замовлення. Хто хоче, пишіть. От такі вони прекрасні. А плюс ще по 85 є ось такі шалено гарні кольори. І ще, може, хто хоче, як воно називається? Гіпоестес. Сон, травичка, капусточка. Коротше, все в мене є в наявності. Розлітається швидко. Поставка миттєва. Є на опт. Опт відправка з теплиць. Теж миттєва, ну буквально там 2-3 дня, і відправка поїхала новою поштою, оплата на карту, без питань. Дякую всім, що дивитеся відео, всіх обіймаю, ви у мене найкращі.